У нас є цілий розділ «Освінутий хміль», де ми показуємо, по-перше, яким був Богдан Хмельницький. Люди неоднозначно відносяться до постаті Богдана Хмельницького. Іноді навіть негативно, через підписання Союзу з Москвою. Є можливість, є потреба розповісти про Богдана Хмельницького справжню історію. Ми стали свідком демонстрації таких цікавих об'єктів, фактично, в яких історія виживає.